До Дніпра завітав професор Вищої школи музики та театру в Гамбурзі Вольфганг Церер. Взяти хоча пару уроків у відомого майстра гри на органі бажали студенти та професійні солісти будинків камерної музики з усієї України. Я дуже рада і горжусь тим, що в вашому місті проводять таку академію. І дуже би хотіла, щоб це було і в наступні роки, щоб це було традицією. І щоб приглашали музикантів такого рівня, як Вольфганг Церер. Свій майстер-клас маестро Церер вирішив проводити лише на прикладі творів Йоганна Себастьяна Баха. З кожним учнем органіст займався індивідуально. Виявляв прогалини, виправляв помилки у грі. Залежно від віку та досвіду роботи у будинках органної та камерної музики. Студенти, які, наприклад, вчаться 3 тижні, він більше звертав увагу на тонкості артикуляції. Якщо ти вже граєш, ну там, десяток лет, да, все равно находятся какие-то такие вещи. Вот недаром во времена Баха мастерство передавалось от учителя к ученику. То есть это то, о чем нельзя прочитать, то, что нельзя почерпнуть из воздуха, это вот должен показать мастер, как это надо делать. Где-то это переходы с мануала на мануал, где-то это тонкости регистровки. И вообще все такие вот мастер-классы, знаете, они учат такой вот широте мышления. Німецький органіст в Україні вперше. На екскурсії Дніпром через велику кількість роботи часу не було. Однак пан Церер запевнив, містом залишився приємно вражений, воно дуже атмосферне. Задоволений майстер і звучанням дніпровського органу, і своїми українськими студентами. Бо ті програму засвоїли на відмінно. Вчитися всьому іншому, наголосив майстер, далі доведеться вже самостійно. Як і в кожному мистецтві, в музиці є те, чому можна навчитися. Але є щось таке таємниче, містичне, яке приходить в органному виконавстві лише з досвідом. Наприклад, певне підсвідоме розуміння музики, якісь ірраціональні речі. Тому основна ідея цього майстер-класу – принести нові ідеї, нові музичні імпульси для ваших музикантів. Звісно, за такий короткий час дуже важко внести багато інформації. Але я маю надію, те, що ми вже розказали та показали, надихне ваших музикантів рухатися далі і шукати свої шляхи. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.